action. Привіт, Павло. Дуже рада тебе вітати в Україні. Сьогодні ми на зйомці Рено Меган. Сподіваюся, що тобі дуже сподобається Україна і що ти повернешся сюди обов'язково наступного разу, але до мене в гості. Добре? Домовилися? Обов'язково чекаю тебе. Тоді організую тобі екскурсію. Ну, сподіваюся, ніколи не забудеш наших дівчат у бікіні. Пока. Aquí estamos en Ucrania.